Згадалась мені одна історія з побратимом. Козаком Сорокою. Сорокою? Та невже ви не чули про козака Максима Сороку? А про те, як він з лихом мав справу. То може й про історію корчмі не знаєте? Не знаємо. А про те, як дівчат рятував? Не чули? Та кажемо, що не чули. А про мерців, що постали з того змію? Чуєсінько. Певно, не чули і про те, як він із самою смертю зустрівся. То може вже розкажете нам? Ну, тоді слухайте. Тільки ж дивіться мені, не перебивайте. Сталося це не так давно. Якщо знаєш якусь молитву, саме час помолитися.